Джазові музиканти з Дніпра, які називають себе Vibe Trio, потрапили до хіт-параду Jazz in UA, що його створює відомий портал navsisto.com. Переможця визначить голосування меломанів, але вони вже у десятці. Тож прийшов час розповісти і вам про цю оригінальну музичну формацію. Vibe Trio – джазова формація, що утворилася у 2016 році у Дніпрі. Три відомі музиканти – Михайло Лишенко, Сергій Артемов і Дмитро Литвиненко – відчули бажання грати разом. Разом створювати атмосферу. Vibe. Нам іноді пишуть Vibe, а де вібрафон? Тому що нам деякі думають, що вібрафон – це вібрафонове тріо. Ну, це не так. В нашому випадку Vibe – це значить атмосфера и настроение. Это вот два самых точных и близких перевода в нашем контексте, скажем так. Своей музыкой мы пытаемся создавать определенную атмосферу. И не обязательно какую-то одну. Это может быть одна композиция в одном духе, другая в другом. Мы везде в описании пишем, что мы исполняем свою музыку, или, по крайней мере, эту музыку, без излишнего вмешательства своего эго. Никогда мы не говорим слушателям, как это должно быть услышано. Потому что каждый может услышать это по-своему, каждый может услышать в этой музыке себя самого в чем-то, в какие-то моменты своей жизни, найти какие-то свои эмоции. Перший офіційний концерт, пригадують, грали твори Телоніуса Монка. Авангардні музичні ідеї родоначальника бібопа близькі і цікаві усім трьом. Загалом, кажуть виконавці, вайб – це не тільки атмосфера та настрій на сцені. Це неодмінно настрій та атмосфера між ними трьома. Во Львові нас один товариш, друг, назвав шаманами і сказав, що це вище... Высший комплимент, который мы могли получить из его уст. И это в какой-то мере, где-то у меня у самого на подсознании была такая мысль, что эта программа довольно медитативно погружающая внутрь, можно сказать так, интровертная программа. Это саме той коллектив, який за це я люблю. Саме цю музику, цей колектив, тому що тут я можу грати те, все, що я захочу. Навіть в одній тій же композиції я можу іноді по-різному зіграти, іноді однаково. Импровизации, что-то рождается на репетициях, что-то есть, какие-то ключевые идеи, конечно, моменты, когда, да, допустим, Миша приносит тему, вот здесь должно быть так. Есть эта идея, вокруг нее начинается уже что-то формироваться общими усилиями. Всім цікаво джаз, тим більше сучасний джаз, що ми можемо імпровізувати не хтось один, як було це в традиційному джазі, наприклад, ми з Сергієм акомпонуємо, а піаніст імпровізує сам. Зараз в сучасному джазі це імпровізація одразу трьох людей. Одразу трьох, але треба так імпровізувати, щоб не заважати іншим. Саме у цьому саме велика складність, тому що треба дуже тонко слухати, і треба знати вже, що і як грає твій партнер по колективу. Дати можливість розкритися кожному з трьох, висловитися в імпровізації, жбурнути емоційний імпульс колезі або публіці тут і тепер – це є джаз, це і є вайб. Лідерство у трійці Дмитро та Сергій без вагань віддають Михайлу Лишенку, але зауважують, в кожного з них – головна роль.
прибери когось, і вайб уже не той. Міша дуже тонкий музикант, дуже талановитий. Це піаніст, один з кращих в Україні, на мій погляд. Сережа, слухаючи, я би сказав. Навіть якщо я сам щось підчеркую, ну, якісь там синкопи, там, які не прописані ніде, яких, ну, яких не було минулого концерту, наприклад. А він це все одразу чує і одразу мене підтримує. Це дуже приємно. Я би сказав, спонтанний. Будь-яка музика потребує виховання, і це не снобізм професіоналів. Це рятівне коло для слухача, якому буває нудно, страшно або самотньо на джазовому концерті серед знавців і гурманів. Історія джазу, розуміння його розвитку, хай навіть поверхневе, це просто нові вуха для того, хто бажає справді чути. В принципі, ми везде пишемо, що ми contemporary джаз. Вот. Ну, що би це не значило. Тому що на самом деле contemporary – це то місце, в якому ми живемо і пишемо. Деякі композиції, які схожі чимось на твори Баха, от у Міші є композиція «Gemini», це близнюки. І там є дві окремі партії, і це як, ну, це взято саме у Баха. Ну, він там один із перших, або перший це почав робити так. Эта программа, она довольно глубокая. Это не поверхность, такая не поверхностная музыка. Не для развлечения, я бы так сказал. Это музыка, которую нужно слушать, погружаться в себя, можно сказать так. Философская, медитативная. Кількістю свою публіку Vibe Trio досі не міряє. Якість важливіша. І хай у залі буде лише кіт. Головне, щоб закоханий у джаз. Джазменів називають cats, тому якщо він вийде, то він стане всього лише четвертим котом на сцені. О, я можу навіть з ним заграти разом. Я, чесно говоря, не знаю, просто слышал это в жаргоне. Так вот джазовые музыканты называют друг друга в Америке, по крайней мере. Початок 2018 року обіцяє Vibe Trio цікаве та насичене гастрольне життя, адже він ознаменувався першим у кар'єрі великим туром Україною, де крім домашнього концерту Київ, Львів, Тернопіль та знову Київ. Так захопилися виступами, що навіть назву програмі не придумали. Вона повністю складається з авторської музики, її написано вже більше, ніж встигають зіграти. У нас є такі композиції, які могли б прозвучати і на велику публіку, і на стадіон, мені здається. Але є і такі, звісно, які дуже-дуже інтимні, можна навіть сказати, тиха, в прямому сенсі цього слова, тиха музика. Як показує практика джазових фестивалів, це не помеха такої музики для того, щоб бути зіграною на велике кількість людей. Тому що джазова публіка – це особлива публіка. The two brightest stars of the constellation, Castor and Pollux, were named after the twin sons of the Greek queen Leda. Castor's father was Tyndareus, the king of Sparta, while Pollux was the son of Zeus, the god of sky and thunder. Share his own immortality with his twin brother.
brother so that they could stay together. And Zeus transformed them into the constellation that we all know and can see in the sky. We call it Gemini.